вас це програма «Про важливе» на телеканалі «ІНТБ». Сьогодні тепла, гарна, сонячна погода у нас на дворі і маємо підозру, що дуже швидко вже перестанемо грітися вдома. Отже, про опалювальний сезон 20-21 року будемо сьогодні говорити, коли він розпочався, як пройшов і коли закінчиться. Сьогодні нам про це розкаже Михайло Горбань, це начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтепло» «Комуненерго». Доброго дня. Доброго дня. Отже, пане Михайле, давайте розпочнемо із початку опалювального сезону, коли він розпочався, ну і вже відкрийте таємницю, коли його завершити планують. Опалювальний сезон у нас минулого року розпочався 10 жовтня 2020 року. Відповідно до постанови 406 і наказу 71-го Міністерства палива та енергетики України, там сказано, що середня добова температура з початком опалювального, коли почався опалювальний сезон, що середня добова температура має бути протягом 3 днів 8 або нижче градусів, тоді йде рішення про початок опалювального сезону. А якщо середня добова температура більше 8 градусів, то тоді йде рішення про закінчення опалювального сезону. Ну, в нас зими такі зараз нестабільні. Буває, що і в січні температура 8 градусів і вище може бути. Що є можливість, що і зимою можуть відключити? Ну, дивіться, якщо зими такі нестабільні, то, як я вже казав, середня добова температура протягом 3 днів. Береться протягом 3 днів. Якщо навіть один день там середня добова температура може бути 9 градусів, на другий день 3, потім на третій день там також може бути 9 градусів, то рішення про відключення опалювального сезону не може бути прийнятим в зв'язку з тим, що середня добова 3 днів нема 8 градусів. Ну і завершення цьогорічного опалювального сезону. Чи є вже готова цифра, чи є вже готове число, коли будуть відключати центральне опалення? Центральне опалення відключать, якщо середня добова, як я вже казав, більше 8 градусів, то планується найближчим часом, там, нині, завтра, післязавтра. Ага. Тобто вже можемо очікувати, Допустимо, там, сьогодні вночі чи завтра буде відключення опалювального сезону. Закінчення опалювального сезону і відключення будинків від обігріву. Зрозуміло. Чи був цей сезон стабільним? Так, цей сезон був стабільним. Тепломережа була до початку опалювального сезону була готова 98-100% в районі. Чи не було таких якихось вимушених перерв у теплопостачанні у домівки за цю зиму? Таких критичних вимушених перерв в нас не було. Були такі поодинокі, де там, допустимо, в будинку прорвало теплоносій, то балансоутримувач будинку був змушений зупинити будинок. Але то поодинокі випадки, там може будинок 2 за опалювальний сезон було. Котельні відпрацювали стабільно, стабільно, відповідно до затвердженого температурного графіка, який є в нас на сайті міської ради. От ви кажете, на початок опалювального сезону котельні були на 90-100% готові. Що означає, що котельна готова до сезону? Котельня готова до сезону, тобто складається акт, що котельня, приходить перевірка, і складається акт, що котельня готова до опалювального сезону. У нас були такі котельні, просто коли закінчився опалювальний сезон, у нас є можливість змінити, об'єднати котельні, там 2-3 котельні об'єднати в одну. І з початком опалювального сезону дані котельні там дається день, 2-3 для того, щоб розвоздушити там будинки, спустити повітря до 3 днів. І протягом тих 3 днів зразу в перший день розпалюються котельні. Протягом 3 днів спускається там воздух з батарей, то тим займаються балансоутримувачі будинків. І складається акт, що будинок там готовий до опалювального сезону. І складається акт про початок нарахування тепла за цей, що будинок запущений там такого-то числа, відкрите опалення, і складається акт про запуск системи опалення в будинку. От котельні були готові, так, все гарно підключили, сезон гарно пройшов, але чи справно тернополяни платять за це тепло? Чи багато боржників цього року? В даний час, на 1 березня, приблизно тернополяни, боржники, борг становить перед Теплокомуненерго 100 мільйонів гривень. Це для мене це дуже велика сума. Так. Це порівняно з минулими роками більше?
Минулий рік теж в районі там 90-120, угу. В середньому так воно і є. Угу. На що це впливає, ну, як на роботу підприємства? Борг, складова тарифу становить 90% становить газ. Тобто в нас теплокомуненерго практично має заборгованість перед газом. Так як в нас, ну, споживачі мають заборгованість перед нами, ми не маємо можливості сплатити за газ, за електроносії. Тобто за електрику, газ, той, що спалюється, за воду перед водоканалом. Зрозуміло. Як розраховується сам тариф на тепло? Тобто за що людина фактично платить і скільки? Даний тариф становить зараз в даний час 1746 гривень за одну гігакалорію. Тариф розраховується по 630 постанові. І ми в будинках, так як будинки немає зараз теплових лічильників, то ми беремо плату за по квадратних метрах. А. Тобто, якщо квартира має там, допустимо, 50, 100 квадратів, 80, то ми беремо по квадратних метрах плату за тепло. Всі розуміємо, що тепло не є дешевим, так, угу. Зараз. Особливо ті люди, які не мають субсидії, обходиться дуже дорого в опалювальний період платити. Ну, можливо, не виправдовую, але з цього також випливають і деякі боржники. Чи є якісь варіанти для людей, які хотіли би платити менше, можливо, вони би платили. Якось зекономити на центральному опаленні? Варіанти є такі, щоб в даний час у нас проводиться встановлення індивідуально-теплових пунктів, в складі якого є тепловий лічильник. Потрібно переходити на теплову енергію. Будинок споживає теплову енергію по тепловому лічильнику, і мешканці платять згідно теплового лічильника. ІТП стоїть датчик зовнішньої температури. Якщо на вулиці в нас де плюсова температура, там плюс 10, вночі мінус 2, то він в день перекритий, перекриває ІТП, тобто будинок не опалюється, а в вечірній час йде прогрів будинку. І закон України про житлово-комунальні послуги, він нас зобов'язує встановити на всі, тобто всі житлові приміщення, прилади комерційного обліку. І тоді ми вступимо в нову сферу послуг, відповідно до того закону. І вся теплова енергія, яку спожив житловий будинок, буде ділитися на всіх мешканців, незалежно, хто має індивідуальне опалення, хто має центральне опалення і так далі. Тобто теплова енергія буде розраховуватися за місця загального користування, підвальні приміщення у нас опалюються, як правило, сходові клітки опалюються, технічний поверх він опалюється. І хто має транзитні стояки, він також, відповідно до того закону, він буде платити за транзитні стояки. Там є розрахунок, там є формули розрахунку, так що якщо можна, то можна на сайті Мінрегіону подивитися. Якщо я правильно зрозуміла, потрібно встановити цей лічильник, так? Індивідуальну теплову цю станцію. І всі люди, які мають вже індивідуальне опалення, для них буде трошки більша оплата. Трошки більша оплата. От, допустимо, він буде платити за, хто має індивідуальне опалення, буде платити за спожитий газ, що він спожив котлом, і за транзитні стояки, які йдуть в нього в квартирі. Технічно це неможливо зробити, щоб їх винести за межі квартири. Так як у нас будинки старі, був проект на будівництво даного будинку, і технічно винести стояки за межі квартири, то є неможливо. Ну, але ми розуміємо, що якщо та частина мешканців, які мають центральне опалення, захочуть встановити такий лічильник, то ті люди, які мають індивідуальне опалення, будуть проти того, щоб платити більше. Ну, дивіться. Від кого має йти ініціатива і як ця вся процедура проходить? В нас зобов'язує, так як вже казав, закон України про житлово-комунальні послуги, що на всі послуги, які йдуть в будинок, має бути прилад обліку. Газовий, електричний загальний, теплової енергії має бути загальний і так далі. Тобто цей закон зобов'язує 100% встановити прилад комерційного обліку. Теплової енергії. Хто це має займатися? В даний час ми самі ставимо за кредитні кошти, за свої кошти ці прилади комерційного обліку. Ми ставимо ІТП, в складі яких є прилад комерційного обліку.
Тобто... А для мешканців будинку скільки, скажімо так, обійдеться ця процедура встановлення цього лічильника? Ми ставимо безкоштовно за свої кошти. Якщо мешканці будинку, там балансоутримувачі будинку, ЖЕКи, начальники ЖЕКів, там, допустимо, були повідомлені відповідно до процедури встановлення. Ми їх повідомляли, є в нас на сайті, на нашому сайті Теплокомуненерго, оголошення про намір встановлення приладу комерційного обліку. І навіть в цих в платіжках ми повідомляли кожного мешканця, що ми маємо намір встановити приклад комерційного обліку. Якщо протягом 3 місяців від того часу, як ми їх повідомили, до нас ніхто не звернувся, то ми ставимо самі свій, ну, ставимо ІТП, в складі якого є прилад комерційного обліку. Якщо протягом 3 місяців були звернення, що не згідні, щоб ми поставили, то мешканці тоді там збирають, складають кошти, і самі самостійно вставлять прилад комерційного обліку загальнобудинковий, і тоді нам дають доступ, щоб ми знімали показники там кожного місяця. А яка черговість встановлення оцього? Ви кажете, хто зареєструється, чи ви маєте якось планово? Там, цього тижня, наприклад, на Східному ми маємо поставити, а там в центрі і так далі? Ну, роботи в нас розпочаті були по встановленню на БАМі, будемо так говорити, від котельні Київської. Процентів, напевно, вже 80 встановлено. Від котельні Курбаса то 100% встановлено ІТП. Далі в нас планується закінчити БАМ, перейти на Канаду, масив Канада. І зараз розпочаті роботи по встановленню, ну, по встановленню ІТП на масиві Східному. Але для того, щоб встановити ІТП, то потрібно приміщення. Зробити ремонт в приміщенні, заходить в ІТП, встановлюється на вході в будинок, в житловий будинок. Як правило, там буває навіть деколи таке, що мешканці житлового будинку зробили собі кладовку. То треба попередити мешканцям. А велике приміщення має бути? Ну, в залежності від самого розміру ІТП. Якщо ІТП велике, то 2 на 3, 3 на 3, як яке ІТП. Для обслуговування цього ж ІТП, індивідуального теплового пункту, також потрібно його ж не поставити так в притул до стіни, щоб ходити коло нього, обслуговувати і так далі. Воно за габаритами, який цей пункт? Ну, метр на метр, грубо кажучи. Метр на 2. Півтора десь на метр. Ну, тобто таке приміщення в кожному будинку мало би знайтися. Мало так? би знайтися. Ну, як правило, ми ІТП ставимо там, де йде центральний тепловий пункт. Центральний вод житлового будинку. Зрозуміло. Якщо все піде по плану, скажімо так, то за скільки часу весь Тернопіль вже буде економити, скажімо так, на опаленні? Ну, дивіться, ми плануємо взагалі-то до кінця от цього року встановити. Але як воно піде, як буде, ніхто звичайно, того не знає. Ми розуміємо, що тому, так що, буває. Економити завдяки ІТП мешканці житлових будинків зможуть отримувати гарячу воду цілодобово, незалежності від опалювального чи неопалювального сезону, що влітком, що зимою. Тільки ну, там на ремонтний період, там дається 45 днів на ремонтний період дається, то тоді не буде гарячої води. А так, якщо б в будинках, в яких стоять ІТП, від даної котельні всі, то тоді мешканці можуть отримувати гарячу воду цілодобово. Якщо ми розуміємо, що ставляться ці індивідуальні теплові пункти у квартирах, у будинках, то навантаження на саму котельню зменшується? Ні, навантаження, як було там, допустимо, 50 мегаватт чи 100 мегаватт на котельню, так вона і є. Ага. Бо тому що під час опалювального сезону навантаження велике, бо ми обігріваємо житлові будинки, а під час приготування гарячої води, як правило, навантаження вдвічі зменшується. Бо тому що тоді потрібно менше теплоносія для приготування гарячої води. А навантаження, скажімо так, на працівників? Якщо вони зараз ну там обслуговували котельню, тепер ще треба окремих людей, які будуть обслуговувати ці ІТП, так? Чи вони абсолютно автоматичні? ІТП автоматичні, але як правило, в нас є служба, яка займається обслуговуванням ІТП. Котельні працюють під час опалювального сезону. В нас є люди, які працюють тільки в опалювальний сезон. Початком опалювального сезону ми набираємо людей. По закінченню опалювального сезону вони звільняються. Зрозуміло. Поговоримо трошки про котельні. Так, минулого року було проведено ремонти, капітальні ремонти в деяких котельнях. Розкажіть, які саме котельні відремонтували, що там відремонтували? Минулого і позаминулого року розпочато ремонт
і деякі закінчено термомодернізацію котельні зробили на Лесі Українки по вулиці. Угу. Лесі Українки 4. Там замінено котли на сучасні Вісмани. Постановлено 2 по 12 і 1 6 МВт. На Лесі Українки також замінено все насосне обладнання фірми Віло. Старі застарілі насоси, які були, вони демонтовані. Виконана повністю реконструкція всієї котельні. Також минулого року розпочато і цього року буде продовжено в нас реконструкцію котелень по вулиці Багата, потім на Галицька 40, виконана повністю реконструкція. Ну, вона ще триває, бо тому що там дещо треба ще подоробляти, поналаштовувати і так далі. На вулиці Багата, Галицька 40, Франка, Живова, Дружби. То буде реконструкція повністю, все замінено, цілком повністю все обладнання буде замінено. Також планується в нас цього, принаймні десь вон, через тиждень, через два, на котельні Київській замінити пальник на великому котлі. І, ну, тобто цей пальник замінений, тобто через тиждень, через два розпочати пуску налагодження роботи того пальника. От минулого року саме на модернізацію тих котелень міська рада виділила понад 10 мільйонів гривень і ще Європейський банк реконструкції і розвитку, так, надавав кошти для цього. Так, по Європейському банку в нас було виконано реконструкція котельні Лесі Українки. По Світовому банку у нас було проводиться реконструкція 9 котелень, так як я вже казав, Багата, Живова, Франка, Галицька, Дружби, також заміна пальників на котельні Просвіти, Київський і Лемківський. На тих трьох котельнях. І Курбаса, четверта котельня. Я так розумію, що грошей дали багато, скажімо так, так? Їх вистачає на ці роботи, що ви сказали? Чи ще би здалося? Був проведений тендер, і відповідно до тендерних торгів було визначено переможця, там була визначена сума, було визначено переможця, і був проведений моніторинг, то мало би хватити. Зрозуміло. Ну, в принципі, грошей ніколи не буває забагато. Так. Якщо взятися, то можна і фактично всі котельні зробити сучасними. Так, в даний час у нас проводиться реконструкція іменно великих котелень, так як я вже казав. Київська у нас великий масив опалює, Лемківська великий масив опалює, Лесі Українки, котельня на вулиці Лесі Українки 4, вона опалює весь Лесі Українки, Протасевича, Данила Галицького, оці вулиці. Довженка, Дорошенка. Зрозуміло. От завдяки саме цим і реконструкціям, коли проводились ці реконструкції, то говорили, що завдяки ним все-таки тернополяни зможуть отримувати гарячу воду і тепло цілодобово. Це завдяки котельням чи більше ІТП? Ну, гарячу воду цілодобово вони зможуть отримати завдяки ІТП. Бо тому що в нас система, ми переходимо з 4-трубної на 2-трубну. В нас приготування гарячої води відбувається в окремо стоячих будівлях, бойлерна називається, окремо стояча будівля. Теплоносії для обігріву будинків і приготування гарячої води, він у нас йде по одних і тих самих трубах. Тобто, якщо на вулиці навіть плюсова температура, для того, щоб подати гарячу воду, ми мусимо тримати теплоносій 50/70. А якщо на вулиці плюс 10, то відповідно до температурного графіка котельня має зупинитися. Воно вулиці плюс 10, не потрібно обігрівати. А для приготування гарячої води нам потрібно теплоносій. Получається трошки некоректно і будинки перепалюються. А після встановлення ІТП теплоносій буде йти безпосередньо на ІТП, і вже в самому ІТП буде приготування гарячої води, і теплоносій буде ділитися на два. Один йде на приготування гарячої води, а другий йде на обігрів житлових будинків. Ну, ми говоримо про котельні, про ІТП, але розуміємо, що тепло залежить і від самих теплотрас, і від стану їхнього, так? Вони, розуміємо, що також не найновіші в нас в місті, і деякі участки не в найкращому стані. Чи плануються якісь реконструкції, якісь ремонти теплотраси цього року? В нас була виконана заміна теплової мережі по вулиці Лесі Українки, вже від самої котельні до Протасевича. І по вулиці Протасевича до Збаражського повороту заміна теплової мережі, там, де діаметром там 400-500 міліметрів, також була виконана заміна минулого року і позаминулого на вулиці Володимира Великого.
центральні, ми міняємо зараз центральні, будемо говорити, ветки, центральні мережі великого діаметру. Від котельні Київської було виконано по вулиці Київській самій і по вулиці 15 квітня до нового сільпо, будемо говорити отак. Було виконано заміну. Цього року у нас планується замінити вже від по вулиці від 15 квітня до Стуса частину мережі, також від 15 квітня до Петлюри. Перехід, іменно перехід через дорогу цих дві мережі, вони йдуть попід вулицю 15 квітня, попід дорогу. То планується цього року заміна. І від житлових будинків Галицька 52 до Злуки 31. Також планується заміна, але подивимося, як воно буде. Планується, в нас є в планах, відбудеться тендер. І там буде визначений переможець, і тоді буде виконано, будуть оголошення, допустимо, що в даних будинках не буде там гарячої води, в зв'язку з тим, що буде планова заміна і так далі. Також у нас планується ще цього року, є в планах по вулиці Збаражській, коло магазину «Оселя», замінити теплову мережу, і по Савурі, і Коновальця. Тобто роботи багато, так? Роботи багато, планується, але подивимося, як воно буде. Залежить від кількості грошей і від погоди. Так, залежить, так. Зрозуміло. Отже, якщо минулого року всі тепломережі і всі котельні були готові на 90-100% до опалювального сезону, цього року, сподіваємось, також буде так само. Що потрібно для того, щоб бути готовим до опалювального сезону і коли потрібно починати готуватись? Чи це безперервний процес? Починати готуватися – це по закінченню опалювального сезону. У нас нема таких, допустимо, планових замін і так далі, великих. У нас проводиться гідравлічне випробування теплової мережі. Якщо вона, теплова мережа витримала там гідравлічне випробування, все добре, складається акт, що ця теплова мережа, вона готова до опалювального сезону. І це проводиться в міжопалювальний сезон. По закінченню опалювального сезону дається там, допустимо, не знаю, там тиждень, може, щоб балансоутримувачі житлових будинків поставили блінди на житлових будинках, заблінували будинки. Це що означає? Це ставиться металічна заглушка на вході в будинок. Зрозуміло. Перед засувкою або після засувки ставиться металічна заглушка. Для того, щоб ми проводимо гідравлічне випробування 16 кілограм на сантиметр квадратний. Тобто 16 атмосфер тиску даємо. Для того, щоб не було надзвичайних ситуацій, там, допустимо, не прорвало батарею в житлових будинках і так далі, ставляться металічні заглушки. Ага, зрозуміло. Після того, як провели гідравлічне випробування, теплова мережа пройшла гідравліку, складається акт. Якщо вона не пройшла гідравліку, є витік, значить ми шукаємо його, ліквідуємо і знову проводимо. Якщо пройшла, складається акт. І так, по закінченню опалювального сезону і до початку оце проводиться гідравлічне випробування. Тобто підготовка теплової мережі до наступного опалювального сезону. Так, тобто те, що сьогодні-завтра відключать нам центральне опалення, не означає, що всі працівники підуть в відпустку, так. І будуть собі відпочивати, роботи ще багато. Я вам дякую щиро за роз'яснення, за пояснення, за нашу розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувались про опалювальний сезон із Михайлом Горбаним. Це начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго». Всім бажаємо тепла від сонця і від батарей. Дякую вам. Дякую. До зустрічі. До побачення.